Веселі пісні та вірші цього дня лунали у дитсадку Тячівського селища Терасва. Адже чимало дошкільнят відтепер матимуть змогу виховуватись у нових групах. Подія стала справжнім святом для дітвори та їх батьків. Ми додатково відкрили ще 3 групи. 2 з української мови виховання і 1 з угорської, поглибленим вивченням угорської мови. На даному етапі у нас 319 заяв до нашого садочка, з них 110 ми вже виховуємо, і зараз ще 72 дітей ми візьмемо на виховання із сьогоднішнього дня. Після перерізання червоної стрічки гостям показали просторі ігрові та спальні кімнати з новими меблями, а також сучасні санвузли. Діти отримали все необхідне, аби перебування в закладі було комфортним. Чималі кошти на ремонт ДНЗ вклала і Угорщина. Ми допомогли дитячому садочку придбати обладнання. Ми дуже раді тому, що можемо допомогти цим діткам. Ми цінуємо і підтримуємо те, що малеча прагне виховуватись і навчатись на угорській мові. В Угорщині насправді дуже мало садків, які були б так розвинуті, як цей. В подальшому, якщо є потреба співпрацювати і допомагати, то нехай знають, що ми до цього готові. Також нещодавно за сприяння народного депутата України Василя Петьовки була відремонтована та забезпечена всім необхідним простора музична зала. Актова зала в нас краще в районі. Оздоблення для залу нам придбав Василь Васильович Петьовка, і наразі ми йому дуже дякуємо. Придбав коври для залу, дзеркала, подарували нам телевізор та музичний центр. Відкриття додаткових груп у садочку неабияк полегшує життя батьків. Адже тепер не потрібно турбуватись, з ким залишити свою дитину. Для дітей наших буде радість, тому що садок для життя дітей не дуже важливий, так як дитина повинна йти у школу вже підготовлена. І по шкільному, і по смілості, і по всьому. І це дуже для наших дітей великий успіх. Звісно, що раді. Ми зможемо піти десь на роботу, не сидіти вдома. Так як у нас двоє, то дуже важко з двома справлятися. Підуть у садочок, щось будуть вчитися, вірші, казочки, то на венгерській мові. Я думаю, що їм піде то на користь. Він дуже цього прагне, йому подобається садочок, взагалі колектив. Наскільки він спочатку не хотів іти в садочок, тепер він радо відгукується на це. З задоволенням зараз він грався, йшов в групу, роздивлявся все, цікаві меблі, нові іграшки, нові знайомі, друзі. Це для нього хороший досвід. Батьки впевнені, тут їхні діти отримують максимум уваги від працівників закладу та тільки приємні враження.